Всім привіт! Друзі, ті, хто вже деякий час дивиться на моєму каналі ролики гострої тематики, вже, мабуть, зрозуміло, що мені подобаються саме якісь неординарні моделі, які мають власну історію або якісь, може, незвичайні і які не знаходяться у широкому вжитку. От, як, наприклад, цей от воркер одного з перших поколінь. Але мова сьогодні не про нього, а про його наступника, а саме другу модель від Спайдерко Марінер. Все я чекав, щоб подивитися на цей ніж, тому що дуже вже рідко він зараз зустрічається саме у такому вигляді, як приїхав сьогодні до мене. Подивіться, друзі. Отакий от красунчик. Подивимося на нього ближче. Отже, друзі, такий от до нас сьогодні приїхав морячок Спайдерко Марінер. Клас. Що можна сказати про цей ніж? Перш за все, це один з перших випусків цієї класної моделі. Взагалі Марінер випускалося з 82 по 98 роки. Але оця от сама перша генерація, яка відрізняється пласкими ручками без будь-яких фасок і на якій ще нема вентиляційного отвору, такого самого, як на гарпі, до речі. От, ця модель випускалася тільки до 90-го року. От. На неї ще не ставили на клинку маркування сталі, але перші випуски були зі сталі AUS-8. От, пізніше були вже з GIN-1. А більш, так би мовити, сучасні, самі пізні, і, так би мовити, реінкарнації цієї моделі випускалися вже і в сталі H1. От. Клас. І, до речі, ця модель C02 Marinar, цей індекс вона отримала вже пізніше. А на початку, коли вони тільки випускалося, всі моделі мали тільки номер. І ось перед нами Marinar просто з номером 1002. І, до речі, дуже цікавий факт. Це перший ніж Спайдерко, який було випущено з серейторним клинком. От саме Spider Edge пішов от з цієї моделі, з Marinar. Ну, просто супер. Знайти цей ніж в такому стані, ну, от, як новий, на сьогоднішній день це майже нереально. Всі, що я бачив до цього, ну, були такі досить заюзані. От. А такі от в колекційному стані знайти, ну, це просто супер. І механіка, і все в ідеалі. Ах, клас. Поряд з Вокером, звісно, Marinar буде дійсно гарним прикрашенням будь-якої колекції. Якось так, друзі. Спайдерко Marinar.
Що ж, на цьому анбоксинг можна закінчувати. Дякую всім традиційно за увагу, хто подивився цей ролик. І залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, друзі. Всім пока.